Швидкісний редуктор 5113, маленька голова на 26 зубів. 906 7 спринтер, ось такий новенький у нас відправляється. В оригіналі Mercedes, все як положено. Ось так він виглядає. Кого цікавить, є ось така шпаргалочка для наших клієнтів. Від найшвидкіснішого редуктора 4813 і до найповільнішого 5210. Орієнтовані швидкості при механіці та друга табличка при коробці автомат 7 G-Tronic. Значення приблизні, але похибка там плюс-мінус 1-2 км, то не є суттєво. Тому зберігайте. Ось така цікава інформація для вас є. Далі у нас по відправленням передні амортизатори в зборі з подушками та пильниками. 906 7 спринтер взаємозаміняємі. Саме ці йдуть однокаткові. Mercedes оригінал. Компресор кондиціонера 642 двигун Denso. На 3-літровий 319 906 та 907 спринтер.